Презентація «Просто небо». У палаці Потоцьких франківський письменник Василь Добрянський представив три нові книги. Перший ретро-роман «Вибір капітана Котляревського» описує пригоди молодих французів, які долають шлях від Парижа до України за дорученням Наполеона. Два ж інші помилки капітана Жегрея та трибунал апостолів поєднані між собою. У них розповідають про пригоди поліцейського Клима, який виконує ризикові завдання гетьмана Скоропадського. 1918 рік, період правління гетьмана Скоропадського, в українській художній літературі, саме про цих 8 місяців, нема жодного художнього твору. І це дивно. Це перші твори, які освітлюють саме той період і діяльність гетьмана Скоропадського. Я хочу, щоб читач поринув в нашу історію. Вона дуже цікава. Там можна дізнатись такого, багато такого, про що не пишуть жодні книжки. Ці книги автор писав під час карантину з березня минулого року і до сьогодні. Над кожною з них працював по 3 місяці, а першою їх прочитала дружина письменника Марія Добрянська. Він пише, потім роздруковуємо, я перевіряю стилістику, перевіряю сюжет. Ми з ним щось сперечаємося, буває, що переписуємо, дописуємо, скорочуємо багато. Як перший читач я завжди критикую, щось не так і що не так. У нас є ще 4 внуків. Двоє з них хлопчиків, які 9 і 8 клас. Вони читають, і тоді вони сперечаються з дідусем, а це цікаво, а це не цікаво. Зараз автор працює над 3-ю та заключною частиною історії про капітана Жегрея. Крім того, письменник каже, що вже невдовзі вийде продовження книги «Вибір капітана Котляревського». Люся Грибик, Віталій Малатій, телеканал 402.